Слава нашому Господу! Бог дарував цей благословенний день, вечір. Ми можемо стояти перед Божим лицем в домі молитви. Це велика Божа милість, що Бог дав тобі оцю можливість. І ти є серед Божих дітей. Ти є в домі молитви. Ти там, де говорить Господь через Слово Своє, через Дух Святий. Це милість Божа. Перед початком нашого зібрання я хотів би читати два місця з Божого Слова. Записано від Луки, 4 розділ, 16 вірш, який нижче такі слова. «І прийшов Назарет, где був воспитан, і вошов по обикновенню своєму в день суботній в синагогу, і став читати. Йому подали книгу пророка Ісаї. Он раскрыл книгу, нашел место, где было написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу». Проповедовать лето Господне благоприятно. І читаю друге місце, записано 7 розділ від Луки, 36 вірш, і нижче такі слова. Некто із фарисеїв просив його вкусити з ним піші, і он, войдя в дом фарисея, возлег. И вот женщина того города, которая была грешница, узнав, что он возлежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром. И стал позади у ног его, и плача начала обливать ноги его слезами и отирать волосами головы своей, и целовала ноги его и мазала миром. Видя этого, фарисей, приглашивший его, сказал сам себе: если бы он был пророк, то знал бы, кто и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница. Обратившись к нему, Иисус сказал: Симон, я имею нечто сказать тебе. Он говорит: скажи, учитель. Иисус сказал: у одного взаємодавця було два должника. Один должен був 500 динарів, а другой 50. Но как они не имели чем заплатить, он просил обоим: скажи же, который из них более возлюбил его? Симон отвечал: думаю, тот, которому более простил. Он сказал: правильно ты рассудил. И, обратившись к женщине, сказал Симону: видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал. А она слезами обливала мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. И потому сказываю тебе, прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много. А кому мало прощается, тот мало любит. Я хотів би звернути увагу на цей вірш: а кому мало прощається, той мало любить. Автор пісні, яку ми чули сьогодні, говорив про те, що я сижу у ніг Ісуса і слухаю Його слова. І як це любо. І я думаю, сьогодні ти і я, брате, сестро, є на цьому місці перед Божим лицем.
І мені хотілося звернути нашу увагу на те, що є сьогодні. Як я сьогодні є перед Господом? Чомусь я дивлюся про те, що Син Божий, місія була його на землі – дати життя. Місія була на землі – дати прощення. Хто втомився із мучених? Випусти на свободу. Проповідувати про те, що літо Господнє благословенно, благоприятно. І я так думаю, оця ціль Сина Божого, яку він висказав в той час, коли подали йому цю книгу, він читав про те і казав, цей час настав. Люди, щоб людину випустити на свободу. Щоб людині повернути життя. Оце була місія Сина Божого. Але коли ми читаємо Боже Слово, я прочитував оцю подію, коли Симон, людина, який свій час проживала, покликав Божого Сина до себе. І я так думаю, що оте, що він там, скільки там було людей, вони дивилися на те, що прийшов Син Божий. Напевно, він знав, що покликав оцього гостя, важного гостя у свій дім. Він покликаний був, Син Божий. Але оця жінка, яка прийшла, вона не була кликана. І оцей чоловік, який покликав Божого Сина, він дивився на це, що жінка. Я думаю, що всі очі оцих людей, які там були на той час, у того Симона, вони дивилися, жінка. Прийшла жінка і впала до ніг Христа. І написано, плакала. Симон, який дивився і не розумів, що сталося в його домі, він ж не кликав її, але вона прийшла, не розумів, чому ця жінка знаходиться в домі його, в домі, де Син Божий. Написано, ось і сльози капали, волосами отирала оці ноги, чомусь упала в ноги. Каже, я сижу у ніг Ісуса. Це була дорогоцінність на той час. Ось ця жінка розуміла, що вона є грішна. Ця жінка розуміла, що вона не так поступала в своєму життю. І тому, коли прийшла до того, який прощає, який дає, який випускає ось як змучених на свободу, вона прийшла, низько впала і плакала. О, це миро, яке вона принесла, яким вона мазала ці ноги, це була дорогоцінність велика. Я так думаю, вона збирала оце миро. До цього моменту вона збирала. Фарисея була зовсім інша думка. Він дивився на, каже, якби ж він був пророк, так в серці своєму, він думає, якби ж він був пророк, він би знав. Там всі люди знали того горда, що за жінка. Каже, він би знав. І дивлячись на Симона, дав Син Божий зрозуміти йому одну правду. Симоне, я маю щось сказати тобі. Каже, кажи учителю. І він каже, було дві людини, які мали долг. Один 500, другий 50. І не могли віддати, на той час не могли віддати. Але той, хто, кому вони задовжали, каже, він простив і одному, і другому. А для Симона питає, Симоне, а як ти скажеш, хто полюбив більше? І розсудив, каже, правильно ти розсудив. Тому, кому більше прощено. Тому, кому більше прощено, більше полюбив. Коли ми дивимося сьогодні на цю обстановку, яка є, о, як часто бувають християни, як цей Симон, дивляться, ну, на своє життя, закликають Божого Сина, але під свої условия. Закликають Божого Сина, але так, якби вони хотіли, щоб він робив. Сьогодні багато людей роздумують, що зробити мене краще, що поміняти правителі, ну, інше далі життя. І все ж роздумує людина Божа. Оця жінка, вона впала. Плаче грішниця, падає в ноги Христа.
Автор неї пісні каже, і ось ці сльози сказали про все життя. І каже, жінко, тобі прощається багато, бо багато полюбила. Перед нами молитва. Я хотів би сьогодні застерегти, брата і сестру, себе і вас. Ми є в домі Божому, перед Божим лицем. І Бог сьогодні, як і Симона, дивився на його життя. Він дивився, що там в серці. Він бачив оцю думку, яка, ну, його картала. Він бачив оцю думку і не знав, що Син Божий знає, що думає Симон в цей момент. Як я сказав, сьогодні багато людей уподобляється оцьому Симону. Хочу закликати Сина Божого. Хочуть, але щоб так, як вони хотіли, як він, вони хотіли, щоб він поступив, Син Божий, з ними. Але каже, Симоне, я що маю сказати тобі? І коли він зрозумів, коли він розсудив правильно, коли він побачив, напевно, свою помилку, то Христос сказав, багато полюбив, багато прощається, але не словом. Оця жінка, вона принесла оце миро. Симоне, подивися, ти мені води не дав на ноги. А вона слізами. Сльози капають на ноги і омивають. Каже, волосами отирає, ти мені цілування не дав. А вона мої ноги цілує. Симон, зрівняй. Симон, ти розумна людина, ти розсудив справедливо за цього божника. Ти мені маслом голову не помазав. А вона миром ноги помазала. О, дав би Бог сьогодні нам ось таке бажання перед Господом, не тільки словами, а хотіло би склонитися так низько перед Божим лицем. Господи, ти бачиш моє життя. Склонитися, щоб оці сльози, які лються з ваших очей, вони сказали все, ваше становище перед Богом. А Він зрозуміє. Він той, який знає твоє серце. Він той, який бачить твоє положення. Він той, який знає, що є в твоєму серці. Як ти переступив поріг ось цього молитовного будинку, він знає, що там є. Склонись, як ця жінка. Нехай сльози, вони скажуть про твоє становище, і Бог тобі багато простить, бо ти багато любиш. Амінь. Молимося.